що вам не роз'яснили, потім матеріали чи що чи як. Ось не потерпілий. От, я приїхав, привізив. Зайшов до дежурку, каже, хай вийде, хто там слідуватель. Надо ознайомити з матеріалами справи. Ага. Ну, тому що сьогодні суд на час. Mm. Оцему, щоб повезли. Ну, матеріали ж, я так настільки знаю, вони в суді ж, правильно? Ні, їх ніхто не передав. Якби передав, сьогодні б суд був. Вона не передала нічого. Зараз я готовлю. Що ти готовиш? А давай я... Вона ніфіга. Даже не вийшла це діяло. Хто слідуватель? Нема слідуватель. Як це місяць нема слідуватель? Бездіяльність. Покривання. Вони його смерть дзвонили, що передали на суд, що в суді матеріали ці передали. Ну, я тільки що 20 минут назад був в суді, в мене записи, я під записи все кажу. І зараз пишу, що хочу. Можливо. Бо там одні кажуть одне, другі друге. Мені позвонили ще 8 часов суда, сказали, що я не явився, по цій причині переносимо на 1 декабря суд. Кажу, а наскільки суд? Я коли суд, наскільки? На 13 годину сьогодні. А кажу, як же я 8 часов вже не явився? Це ж на осмотрення суда він переноситься за... Не, 72 часа. 72 часа. Моя скарга на 2 слідчі. 72 години. Должно розглянути, як першочергове. І мені поставили, що я якоби не явився на суд. Куди я не явився? Як я 8 чоловік, я зараз не вийшов сюди. Це ж за матеріал. Ну, наскільки я знаю, що матеріал вже в суді. Матеріал знаходиться в суді, так. Я хочу з ним ознайомитися, ось де мій син потерпілий. Потерпілий хоче ознайомитися? Хоче він ознайомитися, так. Да. Я писав заяву за долучення. А вам, ви не ознайомлювалися? Ні, навіть ніхто нікого не опрашував. Ні разу. Пір, які там матеріали справи можуть бути, я не пам'ятаю. Якщо ніхто ні з ким не зустрічається, я тих хуліганів хотів обдубасити, взяв дубину. Вони кричать, часто їх посадять, бо в нас криша кудла яма. Зараз слідувателі ще раз наберуть, що... Ну, просто ми узнавали, що... Ні, ви приймаєте заявлення і все. А то, що слідувателі, то я... Саме собою. Заяву. На бездіяльність, на покриття преступної діяльності. Ну, так ви будете писати, чи... І він буде писати, і я буду писати. Я від себе, він від себе. Що його не хочуть ознайомлювати з матеріалами справи. Так, а це вам в суді сказали, що переноситься, чи що? Так, да, так. Да. Я тільки що в суді. Ще за подзвонити секретар ще раз. Mm-hmm.